подякувати вам, вашій державі, керівництву і особисто від мене. Будь ласка, передайте, будь ласка, велику вдячність прем'єр-міністру Італії Маріо Драгі і суспільству Італії за підтримку держави України і нашої незалежності. За останні місяці між нашими державами вибудувалися такого рівня відносини, які допомогли Україні вистояти в цій боротьбі за нашу незалежність. Італія стала однією з провідних держав, які підтримали Україну, підтримали наше суспільство, вимушено переміщених людей, тобто підтримувала біженців, гуманітарно підтримувала, фінансово підтримувала українську стабільність в економіці. Найголовніше – зміцнення нашої армії. Ми також відчули підтримку з боку уряду Італії. Ми бачили, особисто я, лідерські позиції прем'єр-міністра Італії в підтримці щодо надання Україні статусу кандидата в члени Європейського Союзу. Ви особисто і суспільство Італії, бо на площах найбільших, навіть маленьких міст Італії, ми завжди бачили наші прапори поруч з італійськими в підтримці нашого суверенітету і нашого кандидатства. Також я хотів би подякувати за лідерські позиції щодо застосування санкційної політики проти агресії Російської Федерації. І окрема велика політична підтримка як на полях Організації Об'єднаних Націй, так і на полях нашого другого саміту Кримської платформи. Я вдячний, що особисто прем'єр знайшов час щодо підтримки. І ми знаємо, що це ваше. Далі отримати ту військову і гуманітарну допомогу, таку саму підтримку і такі самі стосунки. Що стосується санкцій, пане міністре. Volevo dire che per noi molto ми поважаємо вибір Італії. Quindi volevo anche poi magari chiederle e poi sentire il suo parere sulle